Відкриту управлінську студію присвятили покращенню роботи освітньої галузі краю. Провели захід у новому форматі «Просто неба». Всі нагальні, насущні, проблемні, тонкі питання, які у нас є сьогодні, всі обговорити, тому що часу небагато, а ще раз хотів акцентувати увагу на те, що пріоритет президента щодо створення повноцінної середньої, точніше, освітнього середовища, створення мережі освітніх школ, опорних шкіл і необхідності проведення таких програм, як «Спроможна школа для кращих результатів», «Нова українська школа», забезпечення школами шкіл харчоблоками, відповідними спеціалізованими кабінетами, STEM-лабораторіями і так далі. Підготовка до нового навчального року освітніх закладів Закарпаття – перше, з чого почали освітянську нараду. 6 серпня ключі від 16 шкільних автобусів отримали закарпатські школи. Про готовність приміщень до навчання відзвітувалися представники місцевої та обласної влади. Рускополівський поданий на декларацію є позитивний. Весну чекаємо сертифікату. Тячівська школа буде здана до 1 вересня. У вересні місяці ми надіємося отримати декларацію про його готовність. Об'єкти, які вже на стадії завершення, теж голова райдержадміністрації, там в більшості будівельні роботи завершені. Лише залишається озеленення, викладення бруківки і облаштування території. Тому теж не зволікайте цими питаннями, виїжджайте на ці об'єкти, дивіться, щоб вони були вчасно побудовані, здані, і 1 числа діти змогли піти до школи. Зупинилися окремо на великому будівництві, що передбачає введення в експлуатацію 5 садочків, 5 шкіл та 8 спортивних майданчиків. Коли ви подаєте свої проекти, то ви визначаєте кошторисну вартість. А потім в процесі ви проходите і кажете, дайте ще гроші. Якщо ви хочете добудувати ще 2 поверхи, то, будь ласка, будуйте за рахунок місцевого бюджету. Ми не можемо внести зміни, правильно, Михайло Михайлович? В бюджет, щоб нам перерахували кошти для місцевого бюджету. І зараз ми змінили. Всі проекти ми хочемо і маємо бажання, і маємо відповідний пріоритет президента ввести до відповідних сроків. Школи, садочки до 1 вересня, спортивні об'єкти там до встигнемо до жовтня. Торкнулося питання реформування освіти, зокрема створення у краї мережі опорних закладів загальної середньої освіти, що вимагає від очільників шкіл та місцевих рад активізуватися в цьому напрямку. Створено 9 опорних закладів. Це Перечинська ОТГ, Воловецький район, 2 заклади освіти, Спасибі Ужгородському району. Попередньо ви нам інформували зовсім іншу інформацію, потім взялися за роботу і за короткий термін створили, ви бачите на екрані, опорні заклади. Лише ці 9 закладів занесені до державного реєстру. 8 опорних закладів уже створили певні заходи для того, щоб їх можна було зареєструвати до єдиного державного реєстру. Академічний, кадровий, фінансовий та організаційний аспекти автономії освітніх закладів обговорили присутні. Ми не хочемо чомусь відпустити автономію закладів керівникам закладів освіти. Відпустіть цю автономію. До цього вас зобов'язують закони. Місто Ужгород відпустив і каже сьогодні Богдан Євстахійович, що у них нема жодних проблем, коли буде в освіті результат. Важко інколи пояснити, що результат кожної дитини, кожного закладу в руках керівника закладу освіти. А керівника закладу освіти контролює і призначає відповідний орган управління освітою. Також говорили про нову українську школу, на яку цього року направлено 45 мільйонів гривень. Кошти розподілено пропорційно до кількості дітей, класів і шкіл краю. Тячівський район, спасибі, освоїв 98%, понад 98% із виділених. Більховецька ОТГ – 85%, Ужгородський район – 57%, Перечинська ОТГ – 59%, Іршавська – 51%. Використано, ви бачите, де частково, а де нуль. Скажіть, будь ласка, кого ви чекаєте, щоб закупив для наших першокласників меблі, комп'ютерне обладнання? Хто вам це буде робити? 134 закарпатські освітні заклади закупили обладнання для харчоблоків. Проте освоєння коштів – нуль, тобто гроші на рахунках, а проплати не здійснені. Роботи в цьому напрямку треба активізувати, наголосила Ганна Супкова. Також невикористані фінанси виділені на інклюзивну освіту. У минулому році
Залишки коштів освітньої субвенції на навчання дітей з особливими освітніми потребами вами не були використані. Вони є перехідними. Вони використовуються і в цьому році. Додатково держава виділила ще кошти на інклюзивне навчання. А відсоток освоєння – це кошти, які ви виділяєте додатково на послуги щодо навчання дітей з особливими освітніми потребами. А 35% від цього ви можете використовувати на обладнання, на створення ресурсних кімнат, на придбання обладнання для навчання дітей з особливими потребами. Виявляється, і по іншим напрямкам кошти субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам освоєно не в повному обсязі у Закарпатті. За окремими напрямами використання коштів бюджетної субвенції ми пасемо задніх. Тому я наголошую на необхідності щоденної роботи з урахуванням того, що сьогодні вже, слава Богу, 6 серпня і не за горами початок розпочнеться навчання і виховний процес у закладах дошкільної освіти. Тому це питання, будь ласка, на щоденний контроль. З такими показниками неосвоєння коштів, 14%, наприклад, по цьому напрямку, що ми можемо, на що можемо претендувати? Більше того, скажу, що невикористані державні кошти в таких обсягах – це 20% податків у місцеві бюджети. Це залучені робочі місця тих людей, які не виїжджають за кордон. Ну, минули увагу і наболілу для краян тему – внутрішні вбиральні, адже досі залишаються заклади, які їх не облаштували. У Закарпатській області відсутні вбиральні у 102 закладах освіти. У минулому році ми мали 44 мільйони на цю мету, у цьому році ми маємо 26 мільйонів. Наскільки це неприємно, коли дописувачі у соцмережах пишуть, що це за туалет за 1 400 000, 1 500 000. Ми не складаємо вам кошторисні документації. Я ж казала на початку свого виступу, що відповідальність за кожну державну копійку лежить на вас. За кошторис відповідає експертиза. Ви за кошторис відповідальності не несете. За здачу в експлуатацію, а точніше відповідність державним будівельним нормам, відповідність проєкту, кількість матеріалів, які були поставлені і залучені, відповідає технічний нагляд, а не ви. У ході конструктивного діалогу з освітянами та представниками місцевих рад врахували пропозиції для покращення якості надання освітніх послуг у Закарпатті.